На Черкащині посеред зими розквітли підсніжники. У холодному яру на площі понад 60 гектарів розпустився занесений до червоної книги підсніжник складчастий. Зазвичай цвісти ця рослина починає наприкінці лютого або на початку березня. Зимові квіти бачив Віталій Аністратенко. Ну, це вперше за мою пам'ять, що у такий період підсніжник проріс, викинув бутони і навіть видно, що хоче розквітати. Середина січня в урочищі «Холодний яр» на площі у 20 гектарів розквітли підсніжники. Занесений червону книгу. Вегетаційний період цієї рослини завжди починається з початку березня місяця. Але завдяки аномальній зимі цього року, коли температура повітря в січні місяці досягала, деякі дні були плюс 8, плюс 9 градусів, проріс і виконав бутони підсніжник. Головний лісничий Василь Борота помітив початок вегетації червонокнижного виду після Нового року. Нині ж деякі рослини вже мають бутони та поодинокі квітки. Ну, якщо подивитися, розцвіло його небагато, але він викинув бутони і піднявся майже процентів 80-90. Якщо придивитися, то вегетація почалася майже у всіх рослин. Підсніжники розквітли через теплу зиму, каже біолог Олександр Спрягайло. Все дуже складно, все залежить від того, який це буде мороз, в якій стадії застане. Тобто, якщо вже далі квітконос піде рости, квітконос змерзне, вся рослина може загинути. Лісівники Кирсилецького лісництва вийшли на патрулювання підсніжникових територій, аби уберегти червонокнижні рослини від браконьєрів. Віталій Аністратенко, Олександр Кулик. Новини на Першому.